Слава Ісусу Христу! Дякую вам, що ви вирішили прочитати цю інформацію, послухати цю презентацію про Тараса Шевченка. Написано, в принципі, Богдан Лепкий, Шевченко про мистецтво. Пам'ятайте, нещодавно у нас патріарх Святослав. Знаменна нагода була радіти, як християни, як канадці-українці. Знайшов це, що він сказав на Майдані, це вже 10 років тому, про Шевченка і про церкву, про Святе Письмо. Взяти в одну руку Святе Письмо, а в другу – кобзар Тараса. І прочитайте цього року ті дві книги. Ви почуєте пророче Боже Слово, сказане до українського серця, яке його оживить і дасть йому нову силу. Гарна, правда? Такі слова. І починаємо вивчити від Богдана Лепкого про Шевченка, і також, як ми готуємося до 9-10 березня, коли шануємо поета нашого українського Тараса Шевченка. Починаємо так, що світ думає про Шевченка і що критики думають про нього. Ставить таке питання Богдан Лепкий і дає відповідь. Який то був рядно неосвічений чоловік? Неосвічений, що просвітив народ, що перевів критику його історії і вказав шляхи на майбутність. Неосвічений, який на психологію 40 мільйонів людей мав і має такий непереможний вплив. Богдан Лепкий відповідає критикам такою фразою. Ідейний віднокруг Шевченка був дуже широкий, що думками своїми він впевнено йшов вперед, не вдоволявся висказами авторитетів, лише будував свій власний світлоглад, шукав правди, добра, справедливості, був людиною освіченою. Від одного письменника, Ілля Тітко, воїн, який пише про війну, і його книжка називається «Формула крові», я зрозумів, що наші українські солдати, воїни, бійці постійно змучені, втомлені, але все рівно продовжують їхню працю. І також тут, де я живу, у Виньярд, останні роки десь коло 100 нових українців. І розмовляючи з ними, то я також розумію, що вони втомлені, змучені, як вони тяжко працюють. Це тому, що я вирішив додати
цю фразу з Біблії, і також Шевченко пише, бо він зрозумів, як тяжко люди працюють. В тому часі Ісус, бачачи юрби народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені, прибиті, немов вівці, що пастиря не мають. І від Шевченка і сверкає, і світає. День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Дякуємо Шевченкові, що він все так ясно розуміє і пояснює нашу потребу, нашу натуру. Тарас Шевченко переконаний, що велика і необхідна частина нашої людської природи, натури – це духовність, душа, релігійність. Це розуміння впливає на його світлогляд як художник. Це пояснює, чому він так описує інших. Для чоловіка матеріаліст, якому Бог не дав зрозуміння його благодати, його нетлінної красоти, для такого півчоловіка всяка теорія краси – пуста балачка. Наостанку, як підсумка, бажаю згадати слова святого Івана Павла II, Папи Римського. Він постійно сказав, що Ісус Христос показує, являє людину людині. Значить, якщо ми хочемо вивчити і жити, що це значить бути людиною,
дивимося на Ісуса Христа. І Тарас Шевченко це розуміє. Це мені знаменита річ, що наш великий поет, християнин, хрещений, віруюча особа. Богдан Лепкий дає нам цитати від з повісти «Матрос», написаний Шевченком, і з цими словами докінчити нас час разом. Дякую тобі, всемогучий Боже, що ти дарував мені чуття людини, що любить і бачить прекрасне, совершене в твоєму нерукотворному безмежному творі. Якби краса у всіх її проявах хоч наполовину людськості мала свій благодійний вплив, тоді б ми хутко наближались до досконалості і нарешті втілили б божественний заповіт нашого божественного учителя. Учіться, брати мої, думайте, читайте, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Ще раз дякую вам за увагу. Тепер ми обидві краще розуміємо цю фразу блаженнішого. В цій руці Святе Письмо, і цій руці Кобзар Тараса Шевченка. Дякуємо.